Валенсійського ратера іноді ще називають валенсійським тер'єром. Це сама відлюдькувата порода псів. Вони зовсім не полюбляють бавитися з людьми. В давні часи собаку цієї породи вивели спеціально для полювання на щурів. Але в сучасному світі її більше використовують для полювання на кроликів. Валенсійський ратер з незвичайною легкістю продирається крізь зарості, переслідуючи звіра. А ще ратери досить енергійні, виділяються підвищеною активністю, агресивністю і моторністю. Дуже розумні, недовірливі, горді і не люблять підлещуватися перед людиною.